Оперативний резерв першої черги Збройних сил України становить понад 200 тисяч вояків, повідомив заступник начальника Генштабу ЗСУ Артур Артеменко. За його словами, у військових комісаріатах спостерігають позитивну тенденцію виконання плану завдяки резервістам-добровольцям, які самостійно без оповісток прибувають до частин. Крім того, Артеменко повідомив, що масові збори планують завершити до новорічних свят. З 3 грудня розпочався новий цикл масштабних зборових заходів, на які поетапно залучаються резервісти та військовозобов'язані переважно з бойовим досвідом. Сплановано проведення зборів у складі бригад з терміном до 15 діб, так і в складі навчальних центрів з терміном підготовки до 20 діб.